Історія зі скандальним рестораном «Курма» на Золотих Воротах закінчилася. Сьогодні комунальники завершили демонтаж споруди. На місце виїхала наша журналістка Евеліна Котлярова. Вона зараз з нами наживо. Тож, Евеліна, вітаю. Чи все вже прибрали та який вигляд має нині фасад історичного будинку поруч, із яким він стояв? Вітаю, Яно. Так, уже все прибрали. Тобто цієї конструкції дерев'яної ресторану, яку ми могли тут спостерігати кілька років, уже немає. Зараз привезли сюди плитку, яку будуть вкладати сюди. Тобто про цей ресторан нагадує ось тільки відсутність плитки на землі, однак скоро її вкладуть, тому що ось вона вже підготовлена, тут зараз розташована. Ну і хочу трошки нагадати історію. По-перше, будинку. Це будинок історичний, фасад його нині пошкоджений, однак я сподіваюся, що його відновлять. У 1918 році в цьому будинку була заснована організація «Пласт». Тобто ось саме таку будівлю підпирав цей ресторан. Тепер щодо того, чому він скандальний. Річ у тім, що уже комісії КМДА 22 грудня визнали, що він є незаконний. Тобто є вже постанова комісії про те, що не було в нього дозволу на розміщення. І ще одна проблема – це те, що він стояв на газопроводі, тобто на газовій трубі із низьким тиском. Вона розташована була десь 1,5 метри від цього ресторану, а це є порушенням. Тому цей ресторан вирішили прибрати, однак вдалося це зробити не з першого разу, тому що коли сюди приїхали комунальники, то представники ресторану їм заважали. Однак уже сьогодні все ж таки його демонтувати вдалося. І хочу також сказати, що ось в цій місцевості біля Золотих Воріт тут є чимало історичних будівель, які також їх підпирають різні ресторани. І вони також, можливо, не в такому презентабельному стані, деякі зруйновані. Це й 1900 року прибутковий будинок і готель «Прага». А взагалі ось є такі плани міста, що до 2024 року планують уже 70% незаконних споруд, МАФів і інших закладів демонтувати. І особливу увагу присвятять от саме таким оживленим магістралям, а також станціям метро. Наразі в мене вся інформація.